На завершальному етапі реконструкція вуличного освітлення на вулиці Грушевського у селищі Великий Бичків. Тут же встановили нові стовпи, світильники з енергоощадними світлодіодними лампами. Вуличне освітлення вже апробоване і успішно функціонує. Залишилося підписати акт прийому передачі виконаних робіт. Дуже гарне, нам все дуже сподобало. Кожен вечір йдемо, все, дорога освітлена, супер. На роботу живемо, не темно. Після обіду у нас проходять як виховні заняття, так і навчальні заняття з вихованцями. І тому часто діти з навколишніх територій повертаються додому пізно, а вранці, так і в зимовий період, приходиться йти до школи в темноті. І ми дуже раді, що це питання в нашому селищі вже вирішено. Вулиця Грушевського від Довбуша освітлена. Дуже приємно, так ми вже стаємо схожі на європейське містечко. На реконструкцію освітлення витратили частину субвенційних коштів, які надійшли до селищного бюджету. Проведено реконструкцію вуличного освітлення з використанням енергозберігаючих технологій новітніх. Було виділено субвенцію з державного бюджету в розмірі 500 000 100. Відповідно, на цей участок дороги, на якому ми зараз знаходимося, де було проведена реконструкція, було виділено 225 900 гривень. За решту державних коштів паралельно завершують реконструкцію освітлення з енергозберігаючими лампами на вулицях Німешаска та Залізничній.